У Ростові-на-Дону суд вирішує, куди перенести слухання справи Надії Савченко. Прокурори хочуть у російське місто Донецьк, бо твердять, там затримали українську льотчицю. Захист наполягає на Москві. Адвокати пояснюють, Донецьк – місто, яке межує з окупованою територією. Там небезпечно для родичів Савченко, і туди не доїдуть іноземні спостерігачі. Там далеко, небезпечно, складно з визовами, складно з приїздом. От сьогодні у нас ні один із 11 потерпівших не явився. Всі знайшли якісь причини не їхати. Если они не явятся по тем же причинам основного заседания, мы не сможем их допросить. Они не смогут ничего рассказать о том, как все было. Нет. Значит, мы не сможем перепроверить их письменные показания. Если человек живой, то его можно поймать на вранье. А бумагу на вранье поймать нельзя. Поэтому это очень сильно ограничивает право защиты. Російське слідство звинувачує українську льотчицю за двома статтями – вбивство і замах на вбивство. Її хочуть ув'язнити на 25 років.